Добрий вечір. Мене звати Дмитро Кобець. За принципом рівності і відкритості ми шукаємо відповіді на гострі запитання, аби ви знали більше. Сьогодні говоримо про обласний бюджет. На що витрачались наші з вами гроші у році минулому і на що будуть витрачатись у році майбутньому? До речі, 3 мільярди 670 мільйонів гривень. Така цифра бюджету 2016 року разом з видатковою і прибутковими частинами. Це депутати облради ухвалили рівно рік тому на сесії 25 грудня. Все ж таки більше будемо говорити про те, чого очікуємо у наступному 2017 бюджетному році. Про все це з наступними учасниками. Олександр Анатолійович Чорноіваненко, голова Кіровоградської обласної ради. Добрий вечір. Добрий вечір. Олександр Васильович Чудний, депутат Кіровоградської обласної ради, політична партія «Наш край». Добрий вечір. Добрий вечір. Олексій Сергійович Мирошниченко, депутат Кіровоградської обласної ради від політичної партії «Укроп». Добрий вечір. Добрий вечір. І Артем Анатолійович Погребнюк, депутат Кіровоградської обласної ради від ВО «Самопоміч». Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, рік минув. До речі, за той бюджет проголосувало 43 депутати з 53. Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Сергій Шеремет тоді, рік тому, сказав, що документ той, бюджету 2016 року, розроблений на основі всіх показників, але тут головне – без врахування державного бюджету. Це означає бездотаційність бюджету, якщо коротко? Тобто це наші з вами гроші, які ми заробили, не сподіваючись на допомогу сторонню, в даному випадку держави. Дозвольте я, Дмитро. Дивіться, от хочу сказати концептуально в цілому. От депутатський корпус, який зараз є, всі політичні партії, які є, і практично ви знаєте, як вибори були по політичним партіям, якраз не першочергово ставлять не свої політичні амбіції, а хочу сказати, якраз справи нашої області. Я вже третє скликання, я хочу сказати, обласній раді. То цей склад, який поновився набагато, прийшли нові молоді люди, які хочуть зробити і показати, що в нових умовах можна працювати по-іншому. Це дуже добре. А тепер вернемося, я дякую їм за це, і тепер вернемося до того, все-таки про той бюджет, який був у 2016 році, який ми завершуємо зараз. Я хочу сказати, що формування бюджетів місцевих, ми беремо зараз обласний наш бюджет. Ми не беремо зведений бюджет в цілому області, а чисто наш обласний. Він складається з власних надходжень, і він складається із надходжень з держави. Тому наш бюджет, він не є самостійний обласний. Адже чому? Тому що в нас недостатньо фінансових бази для того, щоб повністю забезпечити наші видатки. Адже наші видатки, вони набагато більше, ніж наші надходження. Якщо, приклад, я хочу сказати, що в цьому році наші власні надходження, які закріплені за нами, а якими документами закріпляються за нами доходи бюджету? Це є бюджетний кодекс України, який приймається Верховною Радою. А для бізнесу це податковий кодекс. Згідно податкового кодексу вони платять відповідно податки в бюджети. То я хочу сказати в процентному відношенні, ми десь біля 37% заробляємо на місці. Все інше ми отримуємо з держави. Що ми отримуємо з держави? І в наш обласний бюджет. Адже обласний бюджет – це бюджет спільної власності сіл, селищ, міст, області. І тут заклади як охорони здоров'я, як освіти, заклади культури, спорту і соціального захисту, вони присутні в нас в цілому у нашому бюджеті. Ну, як приклад, охорона здоров'я – це обласна лікарня, як доросла, так і дитяча, онкодиспансер. Якщо брати освіту, то ми прекрасно знаємо, що це є, як наші зараз ПТНЗ, а зараз ми їх вже фінансуємо третій рік. Професійні училища, да, які передали на баланс, да, області. А також так, наші школи-інтернати, які є в нас у управління освіти, науки, молоді та спорту. Безумовно, що стосується соціального захисту, як ви знаєте, у нас теж є інтернати, це геріатричні інтернати і психоневрологічного напрямку, в нас їх є 12. Ну, безумовно, це заклади культури, ви знаєте, філармонія, театр Кропивницького, театр «Ляльок». І спорту, це, ви знаєте, наша надія,
де у нас басейн є, і багато спортшкол, ну і позашкільна. Витрачати є куди, такий. Я так розумію. Є куди, але ті гроші, що нам держава дає, а саме вона дає через бюджетний кодекс, тобто, що поступає. Якщо говорити відверто, що в бюджет, в які податки надходять? 75%, якщо брати в цілому, це є більше 75%, це є прибутковий податок з громадян. Це тобто ті нарахування на заробітну плату, які ми з вами сплачуємо. Ви сплачуєте, ми тут сидячи сплачуємо, і це формує 75%. Потім це другим джерелом, це являється, це податку на наші надра. То, що ми добуваємо, приклад цьому. Це шахта Інгульська, як ви знаєте, Константіновська і це. І третє, і заводу так само. І третє, це податок на прибуток підприємств. І оце основні джерела фінансування і доходні частини нашого обласного бюджету. Тому, якщо нам збільшать відсотковому надходження в бюджетному кодексі, звідти ми будемо отримувати більше надходжень. Але, на жаль, законодавець так визначив. А як ви оцінюєте бюджет, виконання бюджету? Наскільки збіглися наші ваші прогнозовані показники із тими, що ми маємо реально на грудень місяць? Ну, там 3 мільярди 67 мільйонів. Це справді була така цифра? Ви аналізували? Чи ви, я до депутатів звертаюся спеціально, тобто, чи ви ухвалили бюджет, все, добре, рік можна нічого не робити? Можна сказати. Так. Нагадати хочеться ще поздоровити всіх зі святом Святого Миколая. Вітаємо всіх телеглядачів, всіх присутніх. Той рік, коли тільки ми стали депутатами і обралися, це дуже був для нас такий важливий крок. Це перша сесія була і була бюджетна. Тоді вже ми, коли прийшли, ми вже почали готувати, формувати бюджет на наступний рік. Но вона була важка тому, що бюджет державний не був прийнятий. У нас не було видатків. Ми приймали окремо, це, по-перше, бюджет, який був прийнятий без бюджету загальнодержавного. Тому ми на той сесії продивили всі статті, які були, які податки, скільки було надходжень, скільки було на які напрямки йшли, і приймали бюджет. Але ми розуміли, що його потрібно було приймати, тому що це бюджет, який буде працювати для людей. І без бюджету, ми розуміємо, всі на державні свята, на новорічні свята ми не хотіли залишати. Але його аналізували. При цьому бюджету, який буде вже в 2017 році, ми бачимо така ж сама ситуація, тому що державний бюджет ще не прийнятий. Це ми думаємо, що він зараз буде обходити в обговорення по комітетам. Ми думаємо, що він буде прийнятий, але все рівно, правильно сказав Олександр Анатолійович, що ми це все постатєво проходимо. Це дало нову можливість політичним партіям, фракціям більш детально обговорювати, вносити свої корективи. Це перший раз такі корективи, де ми вносили свої пропозиції. Ви просто більш фахово тепер будете, до речі, ось сесія на носі, бюджетна, будете голосувати за бюджет наступного року. У мене питання було про рівень надходжень. Ви цікавились взагалі виконанням бюджету? Звідки грошей більше, звідки менше? Їх взагалі 100% вдалося зібрати? Я хочу сказати, безумовно, тому що оперативних даних їх немає. Зараз вони якраз і проводяться комісія. Я просто для того, щоб допомогти колегам, тому що зрозуміло, я на роботі, а їм є свої постійні місця роботи, здорова. Дивіться, Дмитро, суть заключається в тому, ми бюджет виконуємо. Обласний самий бюджет ми перевиконуємо на 105 мільйонів. Це 105%. Тобто в першій половині ми розділили наш профіцит. Тобто те, що ми перевиконання зробили, ми його розподілили. Зараз, в кінці року, ми практично цей бюджет, який зараз буде, і депутати вже зараз почали його розглядати, ми практично нічого не можемо ділити, тому що ми, як сказав Артем, ми не знаємо, що бюджет, як приймуть Київ. Яка доля державних грошей. Але тут є в нас межа, за якою ми не можемо далі приймати рішення. Ми повинні до 25 числа згідно бюджетного кодексу прийняти цей наш обласний бюджет. Але повірте, що стосується виконання того року, ми його виконали, перевиконали на 107 мільйонів. Я в цифрах, щоб процентне відношення не говорити, на 107. Куди ці гроші пішли, хочу сказати, в першій половині? Безумовно, це пріоритети, які депутати всі голосували, це у нас охорона здоров'я, я думаю, дитяча лікарня, це те, що можна побачити. Депутати скажуть, так. Аналізували, звідки вдалося перевиконати? Тоді так, уточню ще питання. Ну, значить, якщо говорити, ну, по-перше, ще раз, також приєднуюсь до побажання і святом, з Днем Святого Миколая сьогодні. Я скажу так, що аналіз на комісії, звітно, у нас ми аналізуємо, отримуємо інформацію від управління з питань фінансів,
Перевиконання, як уже зазначалось, воно пішло за рахунок, по-перше, ну, підняття заробітної плати, мінімалки, тобто, відповідно, збільшилось надходження, навантаження на організації, на підприємства, які виплатили податок. Пішли, надходження збільшилося і за рахунок, те, що ми вже Олександр Анатолійович говорив, за рахунок сплати за використання надр. Тобто це і земельний податок, це, хоча, якщо говорити об'єктивно, і я взяв собі матеріали, наприклад, на нашій тільки комісії близько 7 пунктів, де ми пропонували підняти, тобто вкласти рентну. Кошти, ні, не підняти рентну плату, тобто вкласти кошти, це й на ремонт, наприклад, бальнеологічної лікарні в Знам'янки, це й на, тобто витрати, ми не використали, тобто бюджету повністю не вистачило, тому навіть перевиконання, воно, ми бачимо, що в нас, ну, набагато більші потреби в області, ніж навіть з перевиконанням область забезпечує бюджетом. А я просто дивлюсь на цифри і бачу, що цифри доходу бюджету і видатна частина, вони абсолютно, ну, видатна навіть менше була в прогнозі бюджету 2016 року. Були коригування, тому коли було перевиконання, ми, здається, двічі. Да, двічі ми коригували, і тому вносили, депутати вносили на вересні вносили пропозиції, куди витрачати кошти. Тобто, ну, скажімо, бюджет – це не є така якась статистична програма. Ми бачимо, якщо щось не вистачає кудись, ми можемо скоригувати його. Ну, це гнучка система, будемо гнучка, говорити так. Просто я хочу зрозуміти, тобто ми жили в дефіциті, чи все ж таки у нас був профіцит і перевиконання, і лише потім у нас з'явились додаткові апетити у вигляді «давайте ще ось на лікарню, давайте ще». Просто, ну, ми не шукали їх, а ми фінансували вже потім, як знайшли гроші, давайте куди їх витратити. Ось про що мова? Ми жили в дефіциті, тому що, причому досить жорсткому, я тільки зазначив, що тільки в нас, я думаю, на інших комісіях так само більше приймалися, пропозиції були куди вкласти кошти при перевиконанні, але їх не вистачало. Тобто, верніше, більше ви говорили, мабуть, на комісіях про те, як раціонально використати те, що маємо. Так, звичайно. Олексій, що скажете про бюджет? Ви коли його в черговий раз відкрили після голосування рік тому? На черговому, на черговій сесії? Ні, не на черговій сесії. На той момент, коли, ну, практично перед кожною сесією відкривав. Чому? Тому що для себе розуміти, ну, об'єм фінансування тих чи інших програм. Тобто ту роботу, яку ми проводимо на комісіях, вона, як правило, зосереджується на формуванні програм обласних і те, що, ну, навколо них відбувається. Я, ну, і, звісно, перед черговим коригуванням теж відкривали. Це зрозуміло, тому що це якби робочий документ, на який опиралися і дивилися ті зміни, які пропонувалися. Ви б сьогодні проголосували інакше, от на момент, на грудень 2015 року? Щось би зробили б не так під час першого ухвалення, ну, першої редакції? Чесно кажучи, ну, напевне, ні. Тому що ми приймали бюджет з оглядом на те, що в ньому були закладені захищені статті. Розумієте? Ми розуміли відповідальність. Можливо, десь там в яких цифрах до кінця, ну, були питання. Десь хтось чогось не розумів, десь так. Ну, основний упор був зроблений на те, що там фінансувалися захищені статті. Який відсоток захищених статей в обласному бюджеті? Ну, скажімо так, захищені статті десь 83%. Так, це, тобто, заробітна плата, це витрати на комунальні, електроенергії. Це до питання того, що депутатам обласної ради бути набагато спокійніше, якщо не сказати легше, ніж порівняно з депутатами, з вашими колегами з міської, там, поки що Кіровоградської ради. Хочу, можна я приклад вам додам? Ну, як спокійніше? Якщо, захищені статті, чому спокійніше? Ні, ну, перевиконання бюджету міста Кропивницького складає майже 280 мільйонів гривень, а нашого обласного 105 мільйонів. І біля 2 мільярдів бюджету. А всі хочуть виконати свої завдання. Тоді зрозумійте, що там конкретно більше в 3 рази надходження, ніж у нас. А то, що сказали, дійсно, Олександр Васильович сказав про те, що бюджетних запитів в 16-му році було у 3-4 рази більше. Тобто ми потребуємо більше витрат,
і на розвиток галузі охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, спорту. Але коштів цих недостатньо. От я думаю, що якраз і повинна от не говорити про децентралізацію фінансів, а реально її зробити. Дайте нам, хоча б поверніть те, що нам в даному випадку треба для того, щоб наповнити обласний бюджет. Мається на увазі саме обласний. Я не говорю вже про зведений бюджет міст, сіл та селищ нашої області. От ви сказали децентралізація, давайте одразу про неї. Уявіть собі, коли ми тут говоримо в цій студії про децентралізацію об'єднаних, ну, районів, відповідно створення об'єднаних територіальних громад, люди там реально оперують цифрами збільшення бюджету там в рази. Відповідно, це кошти на дороги, на водогони, на що завгодно. Якщо ми поєднаємо слово децентралізація з областю, з обласним бюджетом, практична реалізація цієї децентралізації призведе до того, що бюджет області перестане бути дотаційним. Ми наповнимо свої потреби згідно своїх бажань. Хай Артем Анатолійович потім я додам. Ну, дивіться, правильно ви кажете, що бюджет потрібно наповнювати. Якщо ми постійно гроші з бюджету буде йти на соціальні витрати, на соцеконом розвиток, це одне, а бюджет потрібно заробляти. Гроші, які на той був прийнятий закон про децентралізацію, щоб там гроші залишались в громаді. Якщо вони будуть працювати на громаду, значить вони будуть сплачувати більше податків і перевиконання буде. Тому, якщо це буде, і деякі вже об'єднані територіальні громади, які побачили, куди ці гроші йдуть, і йде пряма субвенція з держави на підтримання цих територіальних громад, і будуть цей ми перспективний план приймали. Це не постійно. Підтримка не постійно. Давайте так, ми розуміємо, ви правильно кажете. Якщо громада почне сама раціонально використовувати бюджет, на чому ми б'ємося для раціонального використання. У мене були пропозиції в 2016 році і в 2017. Я вже, коли програму представляли соціально-економічного розвитку на 2017 року Кіровоградської області, я ще настоював і буду казати як будівельник. Тому що потрібно закладувати в бюджет на будівництво. Якщо буде працювати будівництво, будуть працювати, будуть надходження в бюджет, і будуть працювати інші отраслі. На даний момент в нашій області на будівництво житла, це житло для людей, це соціальне житло. Ми житло це будували для людей, які працювали. Це називається здоровий лобізм. Ніхто не заперечує, але це лобізм. Ні, це не лобізм. Тому що ви будівельник. Я будівельник, я йшов сюди, щоб представляти інтереси будівельників. І ми хочемо, якщо буде працювати будівельна галузь, давайте пригадаємо історію. Давайте великий кризис в Америці. Всі почали з будівництва. Будували мости, дороги, мости. Інфраструктурні об'єкти. Ви розумієте, якщо у нас нема конкурентного житла, то житло буде зростати. Так що до децентралізації? Ми наберемо цих грошей чи ні? Можна я скажу по децентралізації? Чогось всі говорять про те, що децентралізація фінансова відбулася. А я наведу вам приклад, а ви скажете самі висновок. Ну дивіться, якщо в 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016 роках доля власних надходжень складала 35-37%, а все інше спускалося зверху донизу, то хіба це децентралізація? Я вважаю, що 70% треба заробляти на місці, а 30%, щоб держава виконувала свої функції. А саме, держава виконувала свої функції, це в першу чергу, що стосується території, це оплата охорони здоров'я, це і освіти. Це, можливо, армія, поліція. Да. Це 30%. А тепер я вам навожу приклад. Це ми говоримо, що за рахунок чого є перевищення цих надходжень. Як сказав Олександр Васильович, за рахунок ПДФО там і збільшення процентних ставок. Дивіться, що забрали з села і селища. Що забрали? ПДФО 25%. Куди їх взяли? Віддали державі. Транзитом віддали в державу. Дали начебто акцизний податок. Да? Ну, акцизний податок у розмірі, який збирається в нас в цьому області, він менший майже у два рази, чим той податок із цього. Забрали. Уже забрали. Інше. А ви знаєте, що на 17-й рік вже і акциз забирали доверху? Угу. Тобто, це ми по децентралізації. А тепер я ще інше скажу. А за рахунок чого є перевиконання у селі, в селищі плану? А за рахунок того, що взяли, проіндексували вартість землі, індекси збільшили, тобто навантажили аграрників наших практично у два рази. От. А в тому році ввели 75% сплата податку на додану вартість в державний бюджет. От, а вже на 17-й рік 100%. Тобто, практично, за рахунок збільшення податків, навантаження на наш
підприємців, сільхозвиробників, отримали це все перевиконання цього бюджету. Хочу зазначити, що в цілому по зведеному бюджету перевиконання на кінець місяця року цього складе 1,056 мільйонів. Це зведений бюджет по області, зведений. Я сказав, по самому обласному бюджету, то є 105 мільйонів. Я про що хочу сказати? Ну, не можна говорити. Ну, хто це скаже про те, що це є децентралізація? Який відсоток сьогодні буде державних грошей у зведеному бюджеті в проєкті 2017 року? Я скажу чітко, буде десь в межах 68%. Фактично та сума і зберігається? Так, вона так само зберігається. Так само зберігається. Держава, як нас, тобто, як такої децентралізації фінансів ми не відчуваємо, ми тільки відчуваємо навантаження. От дивіться, Дмитро і депутати мене підтримують, тому що бізнес такий, дивіться, 22% наче зменшили соціальний внесок. А розказати, я вам факти приводжу, я не хочу цифри, для людей це не цікаво. Виконання сплати в порівнянні із 2015 роком, якщо дивитися станом на січень-листопад, якщо в тому році, коротше, в цьому році на 40% менше сплатили єдиного соціального внеснення, який йде на пенсії і таке інше, в зв'язку з тим, що зменшили із 38 до 22% сплата. Можливо, перехідний період, ну все ж. Ні, так я ж хочу за що сказати. А ми плануємо вже ж на 2017 рік, як ви ж говорите, що ж ми будемо мати в 2017 році. У мене застереження є, тому що ми зараз говоримо про те, що ми повинні підняти мінімальну заробітну плату, а якщо ми не знаємо, як себе поведе бізнес. Ну чому? Ні, як себе бізнес поведе, ви ж розумієте, ну, якщо той, брати приклад, ні, той бізнес, як соціальні внески, я вам сказав, він зменшився на 40%, як він себе поведе? Тоді є в нас ризики, розумієте? Ми в бюджеті 2017 року закладуємо всі ці цифри, і це треба закладувати, однозначно. Які можливості тоді вирівняти ситуацію, якщо не піднятися над нею? Ви сказали про плату за землю, ось ми навіть планували робити програму, не знаю, що встигнемо до Нового року. Власне, мова про плату за землю. В іноді в окремих громадах сільради отримують нуль. Ну, фактично там 0,001. Нічого не платять виробники, нічого не платять Дмитро, аграрії. Всі... І справа в тому, що самі тут, вони різні, кажуть, давайте платити з гектара чесно 200 гривень, а не 10. 100% прийняли. Ми навіть звернення, Дмитро, ми навіть звернення прийняли на сесії, всі депутати підтримали, щоб сплачувати з одного гектара землі. Тобто ми, як депутати обласної ради, ми не законодавці, ми тільки маємо наші функції, скільки ми звернення з вами прийняли, колеги. Це ми те, щоб залишався рентна плата, про те, що говорив Олександр Васильович, за двутку, ми прийняли раз. Ми прийняли, щоб з одного гектара два. По теплу так само ми приймали звернення, тож зверталися. Потім, ну, тобто ми тільки приймаємо звернення, але, на жаль, нас не чують. Я скажу відверто, це дуже погано, що не чують в даному випадку, тому що ми у цю базу податкову можемо тільки збільшити, коли ми, повернемо податок з фізичних осіб в село, ну, ж забрали його, дивіться, як в селі, чи буде зацікавлений сільський голова, чи керівник сільський голова, чи селищний, там, де немає громади, щоб в нього контролювали, скільки підприємець тримає в себе людей офіційно. Та він не зацікавлений, тому що ПТФО йому не йде. Він має бути зацікавлений отримати чесно від цього підприємства за гектар. Культурно. Із селищними, сільськими, районними, можливо. Яка реакція взагалі на ситуація, така загалом, от якщо стосовно землі. Стосовно землі, багато дуже орендної плати за землю, вони відбуваються в тіні. Тому що оформляють, що оренди нема, що людина оформляє сама, але коли реально сільський голова був би зацікавлений, він би це здійснював контроль. Він би здійснював контроль. Всі в селі люди знають, де хто сам обробляє, а загалом, виїхавши на поле, це можна і самому зрозуміти. Якщо поле не поділено на клаптики, немає там сівозміни, інші, на одному же полі немає різних культур, це зрозуміло, що це один господар. Але дійсно, в нас, от я знаю, що був Бобринецький район у лідерах, який загалом там, ну, вроді би ніхто не орендує. Тому до того часу, поки ми не зробимо ефективну структуру контролю за орендною
платить за землю, за воду. У нас, на жаль, трохи, наприклад, на сьогоднішній день пробуксовує система здачі в оренду ставків. Аукціон, він... Держава скільки років б'ємося? Да, держава розробила, і є бажаючі. Але, наприклад, держава розробила, а подальшу механізму ходу, механізм не дала. Дуже складний. Там і для початку виготовлення документації, потім на аукціони. Тобто сам механізм не спростився, а навпаки, погіршився. Що говорять голови сільських, селищних, можливо, районних рад, ваші колеги там з бюджетних комітетів, якщо у них є з бюджетних комісій, створені об'єднані територіальні громади? Принаймні ці представники задають вам питання, ставлять питання, як ми будемо фінансуватися, чи навпаки з ними все гаразд, у них є свій бюджет об'єднаної громади, там держава їм щось дала. Як сьогодні ось ця серединна ланка? Ну, у нас, давайте, наше все, давайте, от ми сидимо тут, ми прийняли перспективний план на попередній сесії, де 54 громади затвердили депутати, да? А ще в тому скликанні 22 громади затвердили. Ну, на даний момент, зараз скільки ми маємо громад? Це є Бобринецька громада, Маловисківська громада, це які вже на бюджетному фінансуванні напряму. Новоукраїнська, вибори пройшли. От. І сьогодні Соколівська громада і Великоандрівцівська громада, якраз сьогодні були вибори голів відповідних депутатів. На черзі ще є Ганівська громада і Помічнянська громада, які зараз не дають можливості ЦВК провести там вибори, які мають позитивний висновок обласної адміністрації. Я хочу сказати, не всі по тим планам, навіть які затверджені Кабінетом міністрів перспективно, з 22, які то були, не хочуть об'єднуватися. Чому не хочуть об'єднуватися? Тому що не можна міняти правила гри. Забрали зараз акциз, те, який був у державний бюджет. Вже є застереження. Олександр, давайте говорити про те, про ті громади, які все ж таки є об'єднаними, новоствореними. Вони, у них, як фінансування відбуватиметься? Так само, як фінансування відповідних міст обласного значення. В рівних умовах, що обласний бюджет, що районний бюджет, що бюджет міста. Абсолютно. Вони напрямі бюджетні відносини із Києвом. Їм буде фінансуватися освіта. Напряму. Напряму, так. Да. Да, я до того веду, що от земля. Так ось тепер голова об'єднаної територіальної громади має обійти кожного фермера, кожного землевласника, там, чи, ну, хто на його землі знаходиться, і переконати його платити чесно. Чи все ж таки ситуація в цих об'єднаних громадах така, що фінансова, і плани на бюджетний рік наступні, що немає потреби це робити. Вони знову будуть сидіти на шиї у держави, отримувати субвенції, дотації, і ось ви кажете, в рівних умовах. То виходить, що немає сенсу їм тепер виводити з тіні ось цей земельний ринок, там щось є, робити. Тому що податки, які вони від землі, вони якраз збираються на території. Да? Але питання, можливо, Олександр Васильович сказав про те, що право розпоряджати землями за межами населених пунктів, то громади не мають. Вони мають тільки в самій громаді. Ну, допустим, ми розуміємо, там Маловисківська громада у межах своєї території, де будинки закінчилися, вони мають. А вже за межами вони не мають. Це робить дядько з Києва. От, розумієте? І тому і питання. А якщо дядько робить з Києва, а процент, який ставиться оренди, це землі запаси і землі оренди. І землі, які обслуговуються. Тобто у нас тільки частково відбудеться. Тому що, наприклад, те, що буде від оренди землі у власників, то воно буде залежати, буде надходити бюджет якраз територіальна громада. А те, що буде здаватися в оренду державну, воно ж буде йти на Київ. Дмитро, знаєте, що от по об'єднаним територіальним громадам час законодавча база ще вона не так досі урегульована по фінансуванню. Тому деякі ситуації, коли є надходження на які райони, люди не знають, як постатево навіть розподіляти ці кошти. Тому тут потрібно більше, коли цей процес піде, аби він більш уже суттєво в 2017 році піде, тому що потрібно робити децентралізацію, потрібно об'єднані громади створити, тому що є і кредити, і інвестиції Європейського Союзу, які йдуть на розвиток інфраструктури цих. Є дуже багато коштів, які не освоєні зараз. Тому якщо стимулюють розвиток об'єднаних територіальних громад, але люди в нас ще не хочуть, тому що вже тільки вибори пройшли в тому році, багато хто не хоче в ті вибори зараз іти, тому що така економічна ситуація, але потрібно робити, ми хочемо розвиватися, я думаю, це наступний ще розвитку. А з того приводу, що ви кажете наповнення бюджету, ну ви розумієте, з тими ж аграріями спілкуємося, з фермерами, вони кажуть, так, бюджет цей запутаний, бюджетний кодекс, тому просять
просять більш прозоро. Каже, не треба нам дотації з держави, дайте нам, будь ласка, критерії, за які ми будемо сплачувати, то, що ми казали, за гектар дайте, ми відплатимо там 100-200 гривень бюджет і не трогайте нас. А там спрощена система оподаткування, компенсація ПДВ, бухгалтера, навіщо брати бухгалтера, якщо людина знає, що він заробив мільйон, з мільйона він оплатить 100 тисяч бюджет, все, немає ніякого бухгалтера, нічого. А коли це йде ці нюанси, то... Так, відсоток зароблено, чи все ж таки з гектара? Ні, ну з гектара, так. З гектара. Ну, тому що це дещо різні да, речі. Ну, зараз по розрахункам плюс-мінус там 1100-1200 гривень з одного гектара. Так тоді будуть одноосібники всі платити. Тобто да. Не треба нікому ходити. Знають, що в базі забито стільки і все. І все, не треба нікого. Не контролюючи органів нікого не треба. Автоматом считає. Всі хочуть цього. Але, на жаль, законодавець не чує. Ми прийняли звернення до Верховної Ради. На жаль. Ось таке враження складається, що перекладається відповідальність з одних рук, ну, з одної голови на іншу, і просто це комусь має бути вигідно, якщо очевидні речі просто не ухвалюються. Ну, зараз вже ухвалили проєкт закону про відміну ПДВ, то, можливо, якщо відмінять, то наступним кроком стане то наступним кроком може щось зміниться. Якщо не буде ПДВ, а в нас, відповідно, ніхто не констатує, що йде ріст економіки, ну, у великих відсотках, а відшкодування ПДВ з кожним роком все більше, ніж надходження ПДВ. Давайте далі про ось що. У нас є сфера ЖКХ, у нас є кілька, не скажу, що інвестиційних, але величезних проєктів, недоопрацьованих до кінця. І є у нас ще, поки що залишаються родовища різноманітні. Про ЖКХ. Житлово-комунальне господарство Дніпро-Кіровоград, до нього приєднали селище Нове, так? Про це голосували депутати облради? Ні, я хочу сказати, будь ласка, хто з колег, але хочу рішення щодо приєднання, а там є певні умови, коли воно відбудеться. Концептуально треба це робити, і кожен депутат це підтримує абсолютно. Але там є нюанс. Нюанс дуже простий. Тому що там джерелом води є ті артезіанські, які знаходяться в селищі Новому. Да? І вони не відповідають, скажу відверто, певним технічним умовам. От, і тимчасово видані відповідна ліцензія, дозвіл на користування цими надрами. Тому ми зараз відпрацьовуємо з міською радою в частині того, щоб вони в бюджеті на 2017 рік, і ми теж будемо приймати цьому участь в обласний бюджет, я думаю, депутати теж будуть розглядати, щоб протягнути і приєднати до водогону Дніпро-Кіровоград якраз селище Нове. А це десь 5 кілометрів нам треба протягнути інфраструктурно. 218 мільйонів це коштує. Десь 22 мільйона. Ми на комісії розглядали це питання. Це пропозиція від міста Кропивницького, щоб приєднати цю структуру, правильно Олександр Анатолійович сказав, щоб приєднати всю структуру, потрібно біля 22 мільйонів. Це, ми розуміємо, цих коштів немає, і ми запропонували від комісії пропозицію, що потрібно скільки бюджет міста виділити на ці гроші, і скільки підуть з обласного бюджету, тобто саму перехідний період. Олександр, це дуже, дуже серйозний момент, тому що всі люди, всі живуть в Кіровоградській області, всім потрібно. По ЖКХ, тому що я як секретар комісії житлово-комунального господарства, кожен по різним шляхам йде. Наприклад, в Новомиргороді у них є свої скважини, і ми затверджували на сесії виділення дозволу на розробку цих скважин. І у них немає центрального водопостачання, є скважини, які вони беруть. Це економічно обґрунтовано, да, це да, правильно. Тобто вони є свої, вони підключають. Деякі Смолінами приєднали, ми розуміємо, що була шахта, що дуже великі затрати на утримання цього водоканалу у людей біля 40-45 гривень було закуп. Це 2 гривні сьогодні тариф. Це в селищі Новому. Ні, в мене... Все Смоліна. Ні, ми Смоліна приєднали в тому, на той сесії. Добре, давайте по-новому. Я хотів би два слова ще. Набагато складніше, ніж селище Нове, виглядало питання якраз Смоліна. Тому що у рік Смоліна навантажує на обласний бюджет, додає 6 мільйонів, близько 6 мільйонів. Тобто це десь в районі 1,5 гривні на кожного жителя, які сплачують за воду у Кіровоградській області, Дніпру, Водогон, Дніпро, Кіровоград, ми збільшуємо навантаження, забравши Смоліна.
Тобто, ну, я говорю відверто, у нас, наприклад, і на фракції були дискусії, то ми утримались по голосуванню по Дніпру, Кіровоград, по якраз приєднанню Смолень. Кожне приєднання – це подорожчання для всіх мешканців. Але є там мешканці, є відповідно, ми пропонували на комісії, щоб вийти на перемовини із шахтоуправлінням, тому що це… Фактично, це їхня була така потреба, яка настільки здорожчала воду. Але не закінчилось нічим, воно все-таки вийшло на сесію. Ми рекомендували і управлінню з питань власності, все-таки і Роману Ігоровичу Ілику розглянути питання, можливо, все-таки проведення якраз у Смоліно підземних пошуку. Тому що... Ну, 6 мільйонів кожен рік ми при потребі, що в порівнянні з цим вони могли витрачати близько 600 тисяч. Це дуже, дуже дорого. Ви розумієте, Олексій, ви розумієте, що ваші колеги можуть, що називається, у некрасиву історію потрапити з селищем Новим? Я розумію, що ви не оперуєте чутками, але я вам скажу, що про що говорять на селищі Новому. Люди проти. Ні. Люди говорять, що цю артезіанську свердловину хоче забрати до своєї власності один із підприємців і просто на базі цієї свердловини розливати воду бутильовану. А це, що називається при мінімумі витрат, величезні доходи. Ось і все, що може відбутись. Ви це розумієте, коли я не почув, що ви категорично проти артезіанської свердловини, але більше розглядається варіант із водогоном. На комісії у нас це питання обговорювалось, і ми рахували економічні нюанси, які, скільки буде коштувати відремонтувати ці скважини, але це ж буде і місцевий бюджет міста Кропивницького, і скільки буде приєднатися до водогону. Відремонтувати скважини – це там біля 6 скважин, десь біля 10 мільйонів, да, було десь водогін відремонтувати. Да, да, але норми не підходить, вода, її потрібно почищити, її потрібно підготовити, щоб люди її споживали. По нормам Санпіну, які є на даний момент, вона не підходить. Тому що це питання задавали з технічним працівником водоканалу, в них є сучасна лабораторія, яку вони перевіряли, не підходять. Тому єдиний можливий варіант, це на даний момент вирішили з колегами, обговорювали не один раз, що його приєднати. Окей. Тобто поки що про водогон. Але ви розумієте, я розумію, тільки, що питання з підтекстом. Тільки не сказав Артем про те, і колеги, дивіться, суть заключається в тому, якщо зараз скільки у селищеному вода, водозабезпечення, водовідведення? 30. От, десь 30 чим-то, да? 36. А так буде майже в два рази менше. А коли приєднається селище Нове, я хочу сказати, що в нас не буде підніматися вартість так води. Чому? Тому що клієнти, собівартість, безумовно, навантаження. Але і інше, я хочу сказати, що в зв'язку з цим, де підтримали депутати і приймали в цьому участі інвестиції в Дніпро-Кіровоград, які є, я хочу сказати, як сказали, це лабораторія нова, яка є, от, нове обладнання закуплене, нові механізми закуплені. І якщо пройде реконструкція, і построїться нова очищувальна станція практично у Світловодській, то в нас якість води, повірте, буде європейського рівня, а це небагато 3 роки і вступить в дію. Да, ще один нюанс. Це водогін, який стоїть, він на балансі КП «Теплоенергетик», це по-перше. По-друге, я задавав питання на комісії і Роману Ігоровичу, і всім. Такі підприємства… Протин продакшн, воно теж ходить до складу цього. Він сказав, ні, це окреме підприємство, воно приєднане, воно заключений договір, і там тільки приєднуються тільки люди, які будуть цю воду. Абоненти. Да, тобто підприємств практично немає, вони всі вже є. Тільки йшла розмова про людей, щоб абоненти були. Тому... Добре. Про надра, про копалини і таке інше. Кілька сесій було з цим пов'язаних. По кількох рішеннях є... Судові рішення, так, я так розумію, що справа розглядалась в судах, тому позивачі виступили з зверненням, що голосування за яке? За Полохівське? За Полохівське, Полохівське родовище літієвих руд, там на 5 тисяч років запасів літію, дороговартісна штука, 2,5 мільярди стоїть вартість розробки цього родовища, гривень, я так розумію. Одним словом, що із цим? Це великі гроші, ми всі це розуміємо прекрасно. Власне, за рахунок цього і досягли того, що збільшився бюджет. Але чи все так прозоро, чи все так класно? І чи реальні гроші отримує обласний бюджет за ось ці родовища? Тобто ми можемо за дурно чи за копійки віддати
в приватні руки і потім ну, просто кусати локті, якщо хочете. Ну, дивіться, на даний момент всі ті рішення, які ми розглядали на сесіях, вони включали в себе наша відповідальність. Це погодження і все. У нас є структура державна, центральний орган виконавчої влади, Держгеокадастр, Держгеонадра, до уточнення, от, який приймає рішення, чи то проводити аукціони, якщо декілька є, чи то, так би мовити, виділяти одному, який претендував на ту чи інші поклади. Який в нас інтерес от всіх громади і депутатського корпусу? Єдиний інтерес. А, ми розуміємо, якщо почнеться видобуток, це є надходження з надр, про те, що казав Олександр Васильович, ми відкриємо додатково. Так, це будуть робочі місця, податок з фізичних осіб, тому що він йде в обласний бюджет 15%. Ну, це якщо ми говоримо про те, що... От. І інше, ми, да, і безумовно інвестиції в область, і ми в даному випадку будемо мати продукцію, продукція буде реалізовуватися, це податок на прибуток, який теж йде в обласний бюджет. Для нас, якомога найшвидше, щоб ці корисні копалини вже приступили, дали їм ліцензії, щоб вони їх видобували, вивчали і таке інше. Ми в цьому зацікавлені, абсолютно. На жаль, не ми приймаємо рішення, приймає Київ. Пане Дмитро, я хотів... І ці питання завжди розглядаються через призму того, що буде з екологією в будь-якому випадку. Всі рішення розглядаються спеціальними комісіями, виносяться потім на обговорення. І ще немало ну, важлива річ – це соціальна угода. Як правило, всі рішення, які, да, які ми останній розглядали, пункт, да. Останній пункт – завжди це була соціальна угода, яку ми всігда, завжди роздивлялися. Ну, і бажання громади, да. І бажання громади, це поясніть мені, чому тоді депутатський корпус фактично розділився, якщо ми говоримо про ТОВ «Українські рідкісні метали», про Полохівське родовище, про суди і так далі. Невеликий коментар, скажу, значить, в нашій області, мабуть, є одна із таких найбільш, наша область є, мабуть, з найбільш гірким досвідом, коли, наприклад, ми даємо родовище, а потім отримуємо на десятки років борги по заробітній платі. Я маю на увазі це по Олександрії. Буровугілля. Да. Так же само депутатський корпус тоді прийняв, домовилися, здали підприємство, почало працювати, потім закрилося з тих чи інших питань. І потягнувши за собою в обласний бюджет, заборгованість 26 мільйонів – це тільки по заробітній платі. Тому, наприклад, от, конкретно по Полохівському родовищі було багато питань до інвестора, що підприємство тільки створилося. У пресі було багато питань, наприклад, по попередніх інвестиціях цих засновників. Я, наприклад, особисто на комісії задавав питання, певні питання я не отримав. Як зараз зазначається, наприклад, от прийшов суд апеляційний у Дніпропетровській області, він визнав, що дане підприємство, яке отримало рішення сесії, незаконно використало чужу інформацію. Тобто є вже два рішення суду по Полохівському родовищу, вони використали інформацію, не свою. Тобто за інформацією на сьогоднішній день, ту, яку використовують і подають до обласної ради, відповідно, вони у Держгеонагляді, Гірнагляді, де вони повинні сплатити, замовити, розробити інформацію, і потім її подати нам на розгляд, і ми повинні затвердити. На сьогоднішній день вже є два рішення нашого суду, і також залучали третю сторону, там обласну раду, і рішення Дніпропетровського апеляційного господарського суду, яким визнали, що дане підприємство незаконно використало інформацію. Тому от на останній сесії ми проходили, коли стояло питання, знову ж таки, про бурому вугіллю. От Людмила Вадимівна виступила і каже, ну, треба пропрацювати механізм, я абсолютно підтримую. Гарантії, гарантії. Тому що по факту ми, приймаючи рішення, ми скидаємося на Київ, а потім тут живемо. Живемо і йдемо з проблемами, і до нас приходять люди і говорять, вибачте, шановні депутати, ви надали даний об'єкт якомусь підприємству. Погодилися з тим, що воно буде. Воно з допомогою вашого погодження пройшло конкурс, і отримало ліцензію. Попрацювавши, ну, на жаль, якраз по бурому вугіллю саме складно, там вони взяли цілий майновий комплекс. І повірте мені, жодна дорога, яку проклали там 10-15 кілометрів, жодна там якась маленька соціальна угода на утримання школи не варто тих коштів, коли пів Олександрії
на протязі 10 років судиться за те, щоб повернути те, що вони заробляли. Можна. Я згоден з колегою, але в нашій області є дуже багато позитивних таких відгуків по корисним копалинам. Ну, за цей рік ми приймали 3 питання у нас було по Миронівському, по Клинцям і по Полохівському. Да. Тобто по Клинцям, по золоту ми не дали дозвіл, по Полохівському ми надали дозвіл і по Миронівському ми надали дозвіл. Але є в нас же ж результат, візьміть, будь ласка, далеко не треба їхати, Бознівка. Заїдьте туди, там добувають калінові руди, кар'єр, якому надали дозвіл, так туди заїжджаєш. Ні, так, ну обсяги цього видобутку, але що не співставимо. Інвестиції йдуть, залишаються там. По-друге, компанія, я не буду рекламу говорити, по Новомиргороду, компанія Вельта, яка соціальну сферу, вона розробляє Новомиргород, не дадуть збрехати, подивіться, площу відремонтували, дороги відремонтували, вони фінансують, дуже багато людей працюють, середня заробітна плата на рівні, це позитивні відгуки, як давати. Як на мою думку, то колега правильно каже, потрібно захищати свої надри, але шанс потрібно давати всім. Ми не можемо, ми не знаємо. Шанс потрібно давати всім, але чому люди протестували по Полохівському? Чому вони приїхали? Я розумію, що вони були організовані. По Полохівському ми приїхали, коли в нас тут була передача. Під обласну раду, пам'ятаєте? Так, да, ви розумієте, у нас була з вами тут так, про це по Полохівському родовищі, ми були з цим присутні, ми обговорювали це питання. Потім люди дали свій дозвіл і сказали, ми хочемо, щоб ця компанія видобувала. То вже інша компанія, яка прийшла, вона теж хотіла видобувати ті ж самі. А, і то люди були від тієї компанії. Не суть важливо, хто за кого. Ні, люди, за ту компанію за чи за ту. Люди хочуть, щоб прийшли люди і інвестували в їхній регіон, вони одного хочуть. А яка компанія в них прийде? Правильно. Прийде, а що по факту виходить? Що всі побачили, чи більшість, чи частина депутатського корпусу в цих ймовірних переможцях, які погоджували в облраді рішення на розробку, всі побачили лише посередника, можливо, в цьому проблема? Так і є. Я, наприклад, приведу приклад, чому виникло питання і по Клинцях по видобутку золота. Тому що дане підприємство зайшло і говорить, ну, представник директор був. От ми видобуваємо янтар, добуваємо у Житомирі, чи де вони там. Ми готові добувати літій на глибині там півкілометра у Клинцях, верніше, у Полуховці, і готові ж добувати тут же ж у Клинцях. Тобто складується враження, хоч що певне якесь підприємство або структура формує свій пакет документів для чого? Для того, щоб потім продатися, змінити власника і на цьому заробити гроші. Ну, в мене таке враження особисто. Просто... Тому я говорю, що, на жаль, на превеликий жаль, у нас дуже багато подається інвестиційних проєктів, особливо по родовищах, останні там 10 років, але ми можемо на пальцях тільки побачити, хто дійсно вкладається. Я, ну, депутат уже третього скликання обласної ради, ну, якраз Олександр, ми давали безліч. І на дозволів на граніти. Я по Клинцях бачив особисто 7. Ну, тобто, по літію було 4. Політію по Полохівському родовищу було 4, починаючи там з 2005 року чи 2007 року. 7 чи 4? Хай буде 4, да. Бо 7 багато. Значить, я мовлю про те, що нам потрібно, мабуть, як і як депутатському корпусу, мабуть, як керівникам, які можуть приймати звернення до держави, мабуть, нам потрібно розробити механізм страховки для того, що віддаючи в чиїсь руки надра, ми повинні розуміти, що дане підприємство не нанесе шкоди, не заробить гроші і залишить нас з тими проблемами, як, до речі, ну, це державне підприємство «Смолінська шахта». Але воно створило нам проблему, яку ми зараз 6 мільйонів кожен рік повинні заховувати. А можливо, все ж таки, якщо мова тут йде про соціальну угоду між підприємством і територією, як місцевою, так і обласного рівня, ну, якусь таку дорожню карту під назвою «Соціальна угода», де в незалежності від того, хто буде розробником реальним, ця фірма, чи вона передасть, чи перепродасть свої права іншій фірмі, підписана соціальна угода, яка має гарантувати, Дмитро. І це ж вправі робити депутат. Нагадайте, у нас питання було по сесії, щоб більш відсотків корисних справа в тому, що правила гри розробляє центральні органи виконавчої влади, законодавець, Верховна Рада і центральні органи, про те, що Держгеонадра і Міністерство екології, яке стоїть над Держгеонадром.
Ми на наших полі діяльності не можемо ніяке рішення прийняти. Це ми вже, скажімо так, соціальну угоду, яку ми, це ми вже самі. Ми вже самі її видумали, ви розумієте? Оце дійсно воно як є. Інше питання, те, що ми ставимо перед законодавцем, включіть нам, щоб були зацікавлені сільські ради, селищі, на території яких є поклади, державні поклади, включіть відсоток, щоб їм йшло в бюджет. От тоді вони за рахунок, не треба просити нам ці соціальні угоди, да? За рахунок ці кошти вони будуть розвиватися, вони будуть дороги будувати, соціальну сферу, таке інше. На жаль, законодавець цього не чує. От через що ми депутатські корпуси піднімаємо це питання. Що стосується цього? Безумовно, ми повинні підтримати любу ініціативу, от. Але, на жаль, за ці 3 роки я голова обласної ради, ще ні одне родовище, яке прийняли практично, не почало працювати, я підтверджую, і ще не один дозвіл не дали. Не розділили ще. Ні, ну, можливо, краще не дати, ніж потім дати і пожалкувати. У нас, я хочу сказати, дивіться, у 2006 році, тоді ми разом приймали рішення по поводу ВЕЛТА, якраз Новгородського району. Дивіться, ми прийняли рішення, зараз там уже друга черга, там уже робочі місця, є таке інше. У нас небагато підприємств, які сплачують нам якраз за надра кошти. Дивіться, я можу вам на пальцях перерахувати. Це є ВЕЛТА. Це є Інгульська шахта, є Новоконстантиновська шахта, Смолінська шахта, які сплачують нам. І у Петрово є гірничо-збагачений комбінат, який сплачує теж нам. І все. А графіт із Гайворонського завалля, вони не користуються тим графітом, що в нас. Вони завозять. А Побузький феронікольний завод, ви що думаєте, він в нас добуває руду? Ні. Він її завозить. Він її завозить. От розумієте, і виходить теж так. Ми взяли добро, начато відкрили, побудувалися, а тепер зараз... Ні, це хазяйновито. Ні, так це вже було. Поки що використати інше, а потім свої. Дмитро, а це бюджет, це надходження. Це інша справа. Але що ж має від того громада, помічник? Так, вона має, крім того... Соціальна угода. Лише соціальна угода, яка гарантувати або відсоток з прибутку, чи з переробки, як називається. Але це ми їх це принуждаємо ми їх до цієї соціальної угоди. Якщо вони цього не зроблять, ви просто не проголосуєте. Ви ж маєте інструмент, Олексій. Ви як голосуєте? А ми так і голосуємо. Якщо соціальна угода хороша, так і погоджуємо. Якщо погана, то і не погоджуємо. Ви розумієте, ще хотів би додати, що ті дозвола, які ми якби погоджували, вони, мала там конкуренція була. Конкурсу не було, розумієте? Щось тут, певно, не так. Іноземних інвесторів немає. І це викликає певні підозри. Я зрозумів, хвилину лишається. Що заважає цих інвесторів знайти? Я думаю, що... А що ви посміхаєтесь? Справа в тому... Ні, він правильно посміхається, тому що це не наші повноваження. Це повноваження центральних... От що ми хочемо? Так це інвестори є, ви коли приводять... Дмитро, от дивіться, що ми всі хочемо? Щоб передали сюди нам повноваження. За межами населених пунктів розпоряджатися землею. Дайте нам розпоряджатися надрами. Не в повній мірі, дайте якісь повноваження. Щоб ми були ініціатором, ми провели конкурс, да? Як кажуть, щоб були іноземні інвестори. А так, все з Києва. Щоб була система блокування. Да. Наприклад, от я приводю приклад, знову ж таки, повертаєтесь до Олександрії. Да, зайшов інвестор, да, почав працювати. Працював рік-два і почав заганяти підприємство в борги. І накопив борги. А угоду можна було прозірвати на початок боргів? Звісно, однозначно, звичайно. Ви зрозуміли суть? Блокувати це для того, щоб припинити літак. Панове, цікава дискусія. Депутати обласної ради налаштовані на великі звершення. Вони вважають, що не все так погано і можуть робити ще більше, але руки в них зв'язані. Я тоді вас закликаю говорити про це більше і активніше, що ви потребуєте цих повноважень. Децентралізація не лише Великоандрусівська рада, а й Кіровоградська обласна. Дякую, що дивились. Хай щастить. Дякую.